Ми продовжуємо цикл сюжетів про дисидентів Сумщини. Сьогодні мало б виповнитися 70 років Григорію Хвостенку, журналісту, краєзнавцю, поету. На початку 70-х років, навчаючись у Львівському університеті, вступив до підпільної організації Український національно-визвольний фронт. Разом з товаришами сам видавом встигли випустити два номери часопису «Поступ». Потім був арешт КГБ, виключення з вишок, примусове лікування у психіатричній лікарні. Син Григорія, Тарас Хвостенко, зізнається, що за життя батька нічого не знав про його дисидентство. Мені він не любив це розказувати, я про це майже нічого не знаю. Ну, він взагалі був дуже скромною людиною. Я вже про це все більш-менш дізнався тільки на похороні, коли люди почали приїжджати, розказували і про Львівський, що його вигнали звідти, і я тоді дізнався, що він писав і поезію, не тільки був журналістом, не тільки прозу. Він любив краєзнавство, дуже багато розказував і про місто, і про область. Про цей період Григорія Хвостенка більше відомо його товаришу, члену Національної спілки краєзнавців В'ячеславу Артюху. Молодість його припала на період, коли ось був погром української інтелігенції в 72-му році, в 73-му році. Якраз тоді він навчався у Львівському університеті на філологічному факультеті. І вони, власне, творили якісь підпільні групи там, вони, власне, вільнодумствували, вивчали історію України неправильним чином, за Грушевським, наприклад. Перші номери самвидаву для львівських підпільників друкували на Сумщині, говорить В'ячеслав Артюх. Зоріан Пападюк, який утворив разом з своїми друзями Український народно-визвольний фронт, така організація була. Вони от разом із Хвостенком у Улянівці, де він народився, робили свій перший самовидавський журнал, часопис «Поступ», перший номер, потім другий номер. І, ну, власне, от якось, якщо подивитися справді на цей підпільний журнал, то можна чітко побачити, про що там рівень думок самого молодого Григорія тоді Хвостенка. Він пише про російський шовінізм, він пише про російський націоналізм. Він зовсім по-іншому прочитує постать нашого земляка, відомого поета Павла Грабовського. В'ячеслав Артюх веде свою розповідь навпроти будинку історичної будівлі Суханових-Сумовських, де за радянських часів була редакція газети «Ленінська правда», де працював Григорій Хвостенко. Голова обласного товариства «Просвіта» Олексій Шевченко говорить, що коли Хвостенко повернувся на Сумщину після примусового лікування, то його ніде не брали на роботу. А з іншого боку, йому КГБ погрожувало, що посадить за тунеядство, і такі випадки були. Його батько був передовиком виробництва, відомим керівником тракторної бригади. І щоб не посадили за тунеядство, його влаштували працювати у свинарник. От, це людина, вибачайте, яка дуже талановита, бо пізніше він вже показав себе як дуже талановитий і журналіст, і краєзнавець, і літературознавець. І це дуже вдарило по Григорію. Він, чесно кажучи, зламався. Зламався як? Почав випивати. Повернула до громадського життя тоді Григорія Хвостенка його шкільна вчителька, яку він випадково зустрів на вулиці, говорить Олексій Шевченко. Вчителька української мови і літератури Довгаль Надія Яківна. Вона йому сказала, що ж ти, мов, робиш, я на тебе найбільше надіялась і сподівалась, ти мій найкращий учень. Ну ти вже ж, як що борешся за Україну, так стій до кінця. Долонею його вдарила його в обличчя. І його прямо пробило навскрізь стоком, і він почав думати, а справді, а що ж робити, як же ж в такій блокаді, що я можу зробити для України. Згодом Григорій Хвостенко працював журналістом в сумській газеті «Ленінська правда» за вільної України Сумщина, друкував в періодиці свої краєзнавчі дослідження, був соратником В'ячеслава Чорновола. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Помер Григорій Хвостенко 30 жовтня 2020 року. Похований поруч з батьками у рідному селі Улянівка на Білопільщині. Після смерті чоловіка його краєзнавчий спадок був переданий близькими до Сумського обласного архіву. Літературне надбання та рукописи зберігаються у його удови, поетеси Тамари Герасименко.